пити воду під час тренувань не просто можна, а й потрібно. Питання в іншому. Скільки? Якщо ви на тренувці вип'єте більше літра води, може знизитися інтенсивність занять. Тому я все-таки рекомендую 300-500 мл води, ну, бутилочку за тренувку, яка длиться час. Пийте маленькими ковтками, як тільки відчули сухість у горлі. Головне не пів літра за раз. Ідеальний варіант по 30-50 грамів. Після тренувань необхідно відновити водний баланс і випити стільки води, скільки ви втратили під час занять. Визначити цю кількість просто. Зважтесь до і після тренувань. Різниця у 300 грамів – значить п'ємо 300 мл води. Водичку треба попивати, щоб не склеювалися еритроцити, щоб не загусала кров. Якщо кров згущується, вона повільніше переносить кисень до клітин, а це означає, що ви не спалюєте жири. Більше того, обезводнення організму підвищує загальну втому, перевантажує серцево-судинну систему та призводить до перегріву тіла. Я во время репетиции обычно пью горячий чай или просто кипяток с лимоном. И это усиливает потоотделение, помогает мышцам хорошо себя чувствовать и разогреваться. Часто люди п'ють сік, морси, чай, каву, молоко і думають, що рідини для організму достатньо. Насправді ж дуже важливо пити чисту воду. Вона має бути не газованою кімнатної температури. Якщо вода буде холодною, ви застудите горло. Я не знаю, як потрібно пити правильно воду. Я слышала, що після тренування теж багато одразу не можна пити води. Тобто через якесь час і їсти теж не можна після. Тому краще, мабуть, тоді вже до. Або во время по чуть-чуть. Тепер наші зірки гадати не будуть. Вони вже точно знають, вода під час тренувань корисна.